Раніше анонсоване перетворення Ланжеронівської, Катерининської вулиці та площі, Сабанєєва мосту, провулку Чайковського та інших центральних вулиць на пішохідну зону відбудеться 1 липня. У мерії кажуть, що все прорахували. У будні на цій ділянці паркуються близько 900 авто. На вихідних паркомісця для них можна знайти за 400-600 метрів від центру, стверджують чиновники. Контролювати дотримання обмеження на вихідні спочатку будуть спільні наряди муніципальної варти та патрульної поліції. Потім процес обіцяють автоматизувати. Є сенс встановити такі технічні засоби, як боларди, які підключені до спеціальної системи, в якої є там інформація стосовно місцевих мешканців. І, наприклад, там система розпізнавання номерів, коли машина під'їжджає, там, то автоматично сканується номер автомобіля і боларди відпускаються. Але, безумовно, там є людський фактор, коли такі більш складні ситуації, їх необхідно вирішувати. Пропускати будуть лише авто мешканців цих будинків, спецтранспорт та той, що доставляє продукти у магазини. Планують починати перекривати в'їзд на пішохідні вулиці в кінці робочого дня у п'ятницю, аби дати змогу звільнити дороги від машин. Поновити рух обіцяють зранку понеділка. А от у департаменті міського господарства кажуть, що вулиці ще треба оновити, аби туристам та одеситам було зручно ними рухатись. Облаштувати тротуарну плитку та сховати усі комунікації у повітрі під землю. Цікаво, що більшу частину цих робіт оплатить не місто. Це все внебюджетні кошти, і всі суб'єкти господарювання, які розташовані на цих вулицях, вони насамперед заінтересовані в тому, щоб ця територія була благоустроєна. І ці всі роботи виконуються за рахунок підприємців. Чиновники вказують на світову практику. Мовляв, ті заклади, які працюють у пішохідній зоні, збільшують свій виторг на вихідні у 4 рази. Тому й зобов'язують підприємців самостійно проводити благоустрій. Роботи обіцяють закінчити до 10 червня.